Зараз мета, як можна швидше це все закінчити. Для цього ми отримуємо військову і не тільки військову, а фінансову допомогу. От Нідерланди нам виділяють 122 мільйони євро. Вже рішення таке було ухвалено за підсумками засідання у форматі «Рамштайн», яке відбулося буквально кілька днів тому минулого тижня. 887 мільйонів євро – це буде скеровано на закупівлю 150-мм артилерійських снарядів. І ще 25 мільйонів євро передадуть Міжнародному фонду з питань України. Цю установу загалом очолює Велика Британія, і саме з нього фінансується спільна закупівля військового обладнання безпосередньо виробників.